Вітаю вас на 24-му каналі. Триває прямий ефір, ну а наступні дві години з вами буду я, Інна Набок. Нагадую, п'ятниця, 20 вересня. Вже сьогодні у нас на календарі, а на годиннику маємо 13:20. Тож цю інформаційну годину я розпочну з головних та оперативних новин станом на цю мить. В Україні обмежать використання Telegram в органах держвлади для військовослужбовців, працівників сектору оборони й операторів критичної інфраструктури. Це сьогоднішнє рішення РНБО. На засіданні Буданов навів обґрунтовані дані щодо наявності у російських спецслужб доступу до особистого листування користувачів Telegram. І навіть навів досвід видалених повідомлень, а також їх персональних даних. Ну і сьогодні вранці до Києва прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У мережі X вона написала, що це вже її 8-й візит до Києва. І проходить він тоді, як незабаром розпочнеться опалювальний сезон. А Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України. Ми допоможемо Україні в її мужніх зусиллях. Прибула сюди, щоб обговорити підтримку Європи. Від готовності до зими до оборони, вступу і прогресу у сфері позик J7. А напередодні президентка Єврокомісії повідомила, що Європейський Союз виділить ще 160 мільйонів євро для допомоги енергетичній системі України, яка постраждала від російських ударів. Далі пряма мова. Із них 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги буде виділено для притулків і, наприклад, на обігрівачі. І 100 мільйонів євро з доходів від заморожених російських активів будуть направлені на ремонтні роботи і відновлювальні джерела енергії. За словами фон дер Ляєн, від лютого 2022 року допомога від ЄС енергетичному сектору України сягає щонайменше 2 мільярдів євро. Також вона додала, що Україна потребує 17 гігават потужності цієї зими. Крім того, вона зазначила, що ЄС експортує 2 гігавати електроенергії Україні, що покриває приблизно 12% потреб країни на зиму. В свою чергу, у Міністерстві енергетики України наголошують, що значні пошкодження, завдані масованими атаками Росії, зокрема, однією з найбільших атак на енергетику, яка сталася 26 серпня, і далі ускладнюють роботу енергосистеми. Крім того, не забуваємо, що російські війська не припиняють щоденних обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Тим часом у Білому домі назвали дату зустрічі Байдена і Гарріс із президентом Володимиром Зеленським. Вона відбудеться 26 вересня у Вашингтоні. І, як йдеться у повідомленні Білого дому, лідери обговорять становище у війні між Росією і Україною. У тому числі українські стратегічні плани і підтримку США України в її обороні проти російської агресії. Президент і віцепрезидентка підкреслять їхнє непохитне зобов'язання підтримувати Україну доти, доки вона не переможе у війні. А як повідомили вчора в офісі президента Володимира Зеленського, також під час цього візиту він виступить на Генеральній асамблеї ООН. Ну а ще зустрінеться з представниками американських оборонних та енергетичних компаній, а також з українською громадою. Ну і на полях Генасамблеї президент проведе двосторонні переговори з лідерами країн, а також міжнародних організацій. Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом і представить йому план перемоги. Глава української держави розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи. Володимир Зеленський також планує зустрічі з віцепрезиденткою США Камалою Гарріс, представниками Конгресу Сполучених Штатів від обох партій і 45-м президентом США Дональдом Трампом. Я ж нагадаю, що на початку цього місяця Зеленський заявляв, що Україна представить план перемоги президентові Сполучених Штатів Джо Байдену, ну і обом кандидатам у президенти, а саме Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Ну а напередодні Зеленський заявив, що український план перемоги вже повністю готовий, і тепер головне – рішучість його реалізувати. Тим часом у Єврокомісії заявили, що громадян України чоловічої статі призовного віку не виселятимуть з території Європейського Союзу примусово.
Про це повідомила єврокомісарка з внутрішніх справ Ілва Йогансон. Вона пояснила, що ЄС не може застосовувати диференційований підхід до українських громадян, які оформили тимчасовий захист у Європі. Власне, на основі їхнього віку, статі чи військового обов'язку. Ну і також вона додала, що нікого не видворятимуть із території Євросоюзу примусово. Ну і зробили нову заяву в ЄС і щодо Путіна. Європейський Союз закликав усі країни, які ратифікували Римський статут, виконувати свої зобов'язання. Зокрема, щодо арешту очільника Кремля Владиміра Путіна на основі ордера, виданого Міжнародним кримінальним судом. Про це йдеться у заяві представництва Європейського Союзу при міжнародних організаціях у Відні. У документі ЄС нагадав про 6 ордерів на арешт, які видав МКС, зокрема щодо Путіна. А також акцентував, усі держави, що ратифікували Римський статут, зобов'язані виконувати ці ордери. А від Росії ЄС, в свою чергу, вимагає негайно звільнити всіх людей, незаконно позбавлених волі, включно з 3 затриманими співробітниками ОБСЄ. Також ЄС закликає Росію та Білорусь негайно повернути в Україну незаконно вивезених українських дітей. Тим часом Україна вперше долучилася із представниками приватного сектору та наукової спільноти до спільних навчань НАТО у Нідерландах. Там відбулася перевірка систем боротьби з безпілотниками. Про це повідомила прес-служба Євроатлантичного альянсу. Навчання тривали з 10 по 20 вересня в Нідерландах. Участь взяли 450 представників із 19 країн-членів НАТО та 3 країн-партнерів, серед яких і Україна. Під час цих щорічних навчань технічної сумісності безпілотних літальних апаратів НАТО випробували понад 60 систем і технологій боротьби з безпілотниками. Українці ж продемонстрували досвід у протидії малим безпілотникам. Ну і до слова, це перша активна участь України в цих навчаннях, і вона є частиною дорожньої карти інноваційного співробітництва Україна-НАТО, яку схвалили лідери Альянсу та України на Вашингтонському саміті ще в липні цього року. Тоді, нагадаю, лідери НАТО погодилися підтримати розробку та впровадження інтегрованої архітектури протиповітряної та протиракетної оборони України. Ну і ще маємо сьогодні такі новини. В Пентагоні заявили, що залишки допомоги Україні будуть використані повністю. Зараз Міноборони Сполучених Штатів Америки працює з Конгресом, аби забезпечити продовження терміну президентських повноважень щодо виділення всіх залишкових коштів на військову підтримку України після завершення фінансового року. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінх. За її словами, наразі залишилося 5,8 мільярдів доларів невикористаної суми в межах президентських повноважень для України. Водночас вона зазначила, що Міноборони Сполучених Штатів Америки не може надати військову допомогу саме зараз, оскільки немає чим відновити запаси, необхідні для підтримання рівня власної боєготовності. Ну і далі про таке. В Україні Служба безпеки затримала агента воєнної розвідки Російської Федерації у Запоріжжі. Зловмисник шпигував за українськими військами, які залучені до бойових дій на Південному фронті. Так от, за даними контррозвідки Служби безпеки України, найбільше ворога цікавили геолокації командних пунктів, а також складів з боєприпасами та укріпрайонів Сил оборони на Запорізькому напрямку. Також окупанти хотіли дізнатися про основні маршрути руху, орієнтовну кількість та найменування бойової техніки ЗСУ, яка прямує на передову. Для отримання розвідданих окупанти завербували ось цього 22-річного демобілізованого строковика, який раніше проходив службу в одному з військових гарнізонів України. У поле зору воєнної розвідки Російської Федерації він потрапив через своїх батьків, які проживають на тимчасово захопленій частині території Запорізької області та співпрацюють з російською спецслужбою. Спочатку ворожий спецслужбіст запросив у свого агента координати бойових підрозділів та логістичних складів військової частини, в якій колишній строковик проходив службу. Ну а потім зрадник почав обходити прифронтове місто, де приховано фіксував локації підрозділів ЗСУ та мостів, якими вони рухаються у напрямку передової. Ворог планував використати агентурну інформацію для підготовки ударів по силах оборони з використанням керованих авіабомб, дронів камікадзе та важкої артилерії.
та Служба безпеки спрацювала на випередження і затримали агента на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації зі своїм російським куратором. Ну і наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну і тим часом в офісі генерального прокурора сьогодні повідомили про 140 мільйонів гривень збитків на закупівлі обмундирування. За процесуального керівництва Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру колишнім командиру військової частини та директорці товариства з обмеженою відповідальністю ексом-командиру. Їм інкриміновано недбале ставлення до військової служби, а от екс-директорці цього ТОВ – шахрайство. За даними слідства, з січня по березень 2023 року підозрювані, використовуючи своє службове становище, з корисливих мотивів діяли для незаконного збагачення товариства за рахунок бюджетних коштів. Підозрювана поставила військове обмундирування, що не відповідало вимогам технічних специфікацій, технічним характеристикам та унеможливлювало його використання за призначенням. Ну, а командир частини, в свою чергу, недбало поставившись до виконання своїх службових обов'язків, прийняв цей товар за видатковими накладними. Загальна сума завданих державі збитків складає майже 140 мільйонів гривень. Так от, під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та роботи підозрюваних виявлено та вилучено грошові кошти у розмірі 20 700 доларів Сполучених Штатів Америки, 7 100 євро та ще 231 тисячу гривень, а також мобільні телефони, записні книжки і документацію. Наразі триває слідство. Ну і це всі оперативні новини станом на цю мить, але прямий ефір триває, тож далі будемо, звісно, більш детально говорити з політологом і про гроші від Сполучених Штатів Америки для України, ну і про інші події, і, зокрема, про візит Урсули фон дер Ляєн до Києва. До нас долучається Олег Лісний, політолог, зараз він вже, бачимо, з'являється в прямому ефірі 24-го каналу. Пане Олеже, слава Україні! Героям слава! Дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру. Давайте, мабуть, розпочнемо з візиту сьогоднішнього до Києва пані Урсули фон дер Ляєн, тому що знаємо, що вона від самого ранку приїхала в українську столицю. Чи є вже у вас інформація, чи встигла зустрітися з президентом Володимиром Зеленським, тому що була про це інформація, її анонсували, але поки що я деталей не знаю. Що ви знаєте? Я знаю тільки про тональність цієї зустрічі. Вона дійсно серйозна, тому що Урсула фон дер Ляєн приїхала для того, щоб з'ясувати, як Європа по великому рахунку може допомогти нам пережити цю зиму. Тому що наш ворог постійно, майже щоденно, намагається знищити енергетичну інфраструктуру. І це занепокоїло не тільки саму Урсулу фон дер Ляєн. Я так думаю, що Європу, і вони будуть намагатися разом з Великою Сімкою, я так думаю, пропрацювати це питання і допомогти нам зберегти інфраструктуру і максимально безболісно, як це, наскільки це можливо під час війни, пройти цю зиму. Тобто, в принципі, ми можемо говорити зараз про те, що наша дипломатія спрацювала, і те, що ще починаючи там з липня місяця говорили у владі, що нам потрібна допомога, і що зима ця буде складною, зараз вже вирішується, і ми бачимо, що дійсно є певні навіть зрушення в цьому руслі. Я думаю, що тут колективна відповідальність. Так, наша дипломатія на всіх рівнях це пропрацьовувала, але знову ж таки, ну, тут не можна сказати, що нам ворог допомагає. Я беру зразу лапки, і це використовую виключно як фігуру мови, але те, що робить Росія в нинішній момент, щоденно це теж вплинуло, я так думаю, на думку провідних європейських політиків або тих, які вболівають за Україну, так буде точніше. Угу. Ну, тобто ми розуміємо, що вони бачать, що кривава агресія Путіна триває і що Росія продовжує ледь не щодня обстрілювати критичні об'єкти України. І я так думаю, що швидше за все вони ж також розуміють, що ми маємо вистояти і що нам потрібна зараз їхня допомога.
Так, вони це розуміють, але головне, щоб ця допомога надійшла вчасно і в тих обсягах, які необхідні, тому що ворог не зменшує інтенсивність, тобто у нас під загрозою будуть постійно знаходитися енергооб'єкти, інфраструктура. Ми бачимо, що зараз потерпає, ну, колосально потерпає Сумщина і в першу чергу самі місто Суми, да? Дніпропетровщина, Донеччина, там постійно вони взагалі виносять цю енергетику. Харківщину теж не можна не згадати в цьому сенсі. Тому нам потрібна не тільки підтримка у вигляді візитів, гарних слів, але й план дій на будь-який розвиток цих подій, да? На найгірший, найсередній, найкращий і так далі. Тому що робити щось з коліс – це буде набагато важче. Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюся. От ви дуже влучно сказали, нам потрібно, щоб ця допомога була вчасною. Тим більше ми розуміємо, що і опалювальний сезон не за горами. Ну, і дійсно, нам потрібно зараз якнайшвидше намагатися ремонтувати те, що можна ще ремонтувати, ну, і якось робити відповідні кроки та дії задля того, щоб убезпечити наші об'єкти. Ну, і розумію, що про це будуть сьогодні говорити. Будемо чекати на гарні новини. Дуже хочеться, щоб вони у нас були. Давайте тоді ще про підтримку України, тому що є ще один важливий момент, який хочу з вами обговорити, тому що ми знаємо, що вже 30 вересня у Сполучених Штатах Америки завершується поточний фінансовий рік. Ну, і аби ось ці невитрачені цільові кошти могли бути використані після цього періоду, необхідно, щоб Конгрес ухвалив відповідну резолюцію. І ось тут дивіться. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, що зараз Міноборони США працює навіть з Конгресом, аби забезпечити продовження терміну президентських повноважень щодо виділення всіх залишків коштів на військову підтримку України. Це вже, звісно, мова йде після завершення фінансового року. І ось тут питання. Як думаєте, чи вдасться все ж таки перенести це фінансування на наступний період? Ну, дивіться, по-перше, зрозуміло, що я не такий великий фахівець самофінансовій сфері, але мене знову ж таки турбує, що не тільки в нас, коли нас критикували за те, що здебільшого ми там підходимо до моменту дедлайну і починаємо щось робити, але це відбувається в Сполучених Штатах. І тут у мене виникає питання, про яке в одному з інтерв'ю, точно не згадаю, якому із засобів масової інформації говорив президент, що гроші виділені, тобто гроші виділені, але не перетворені на конкретну допомогу, на конкретне озброєння. Тобто озвучені цифри були дуже великі і красиві, так? Але ми не отримали ту суму в цьому фінансовому році Сполучених Штатів. Так? Тому там я не готовий сказати, яка там цифра, але вона, я думаю, що дуже, дуже велика. І дуже сподіваюсь, тому що робити прогнози зараз, коли в країні йде, маю на увазі Сполучені Штати, передвиборча боротьба, дуже невдячна справа, і я дуже сподіваюся на відповідальність Конгресу, який вже ухвалив концептуальне велике рішення не зразу, не за один місяць, навіть не за два і не за три. Тому я не думаю, дуже сподіваюся, що вони не будуть повторювати свої рекорди, а підуть на зустріч, тому що це про справедливість. Але чи справедливість не буде ціною того, щоб набрати комусь політичні бали або комусь знизити політичні бали? Оце велике питання. Ось тут, до речі, пане Олеже, хочу зараз у вас запитати, тому що розумію, що ви під своїм пильним кутом зору, як політолог, аналізуєте все те, що відбувається. І тоді цікаво, тому що я часто бачу українців, зокрема у соціальних мережах і під нашими випусками, коли ми говоримо про всю цю ситуацію, запитують, а як взагалі так може бути, що от були виділені кошти, але десь вони там застрягли, не доїхали вчасно до України, чи це теж бюрократія, чи це небажання когось, щоб Україна якнайшвидше перемогла, чи чому так відбувається? От ви можете, можливо, пояснити, чому в Сполучених Штатах так відбувається? Ну, дивіться, по-перше, демократія – це процедура. Подобається нам це чи не подобається? Звісно, в нинішній ситуації мені однозначно це не подобається. Затягування, але там є технічні можливості, тому що виділити там гроші – це класна новина. Да? Вона, якщо там в мільйонах, в мільярдах, то як топ-новина, вона
бентежить там і американського читача, і українського тим більше. Але коли це заходить умовно в економіку, да, то там впирається в технічні можливості. Чи готові на ці гроші та чи інша там умовно галузь випустити те, що вони обіцяли нам передати. Тому що давайте будемо реалістами. Нам не передають під ноль. Я зараз про що кажу? Що якщо вони нам щось передають, умовно снаряди, ну зараз просто я використовую як приклад, то вони нам передають ці снаряди тільки тоді, коли військова промисловість Сполучених Штатів, умовно, да, випустила таку ж кількість, щоб покласти їх на склад. Вони не будуть робити так, щоб у них нічого не залишилося для себе. Тому, можливо, це цей момент. Потім бюрократія, яка дійсно є, і це теж не можна відкидати. Ну і, можливо, якісь політичні нюанси, які ми прослідковуємо насправді в поведінці деяких політиків або груп політиків Сполучених Штатів, навіть тих, хто знаходиться навколо Байдена. Одні хочуть, щоб була допомога швидше, інші хочуть, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Да? От така, якась такий каламбур, який нам не зрозумілий. Тому тут цілий комплекс насправді. Але ж і ми повинні розуміти, що навіть такі потужні держави, як Сполучені Штати, вони мають оці, не мають запобіжника від бюрократів, тому що ну, давайте ми теж будемо реалістами. От ми ж бачимо, і в Польщі там, наприклад, мали виділити гроші під чеську ініціативу. Да? Якийсь бюрократ, як кажуть, щось кудись пішов, не дійшов, відпустка чи ще щось, і питання трошки застопорилося або істотно застопорилося. Точно так же американська економіка і політика живе в режимах мирного часу, ми повинні це розуміти. І тому у них оці дедлайни, вони будуються виключно не як в військовій економіці, а так, як воно завжди було. І тим більше, що їх економіка, я бачу, як і в всьому світі, не була готова до таких великих запитів. Тому, скоріше за все, тут є об'єктивні причини. Ну, звісно, суб'єктивних я відкидати теж не можу. Угу. А дивіться, чи може це бути пов'язано, приміром, з контролем, власне, на що йдуть ці кошти, ну, і з тим, що відбувається в Україні. Приміром, там, з величезними корупційними скандалами, про які ми теж часто говоримо. Тому що я от пригадала заяву генерального інспектора Міноборони Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що зараз нагляд за допомогою, наданою Україні, є пріоритетним. І це є роботою номер один всієї його команди. І вони ретельно за цим стежать. Тобто, я так розумію, вони ретельно стежать за кожним доларом, за кожною копійкою, яку виділяють Україні, чи як? Ну, я думаю, що так, але ж ну, мені це трошки ріже вуха, але я розумію, на яку аудиторію зроблена ця заява. Це американцям. Що ваш кожен долар під моїм контролем. Це так звучить, да? Але ж я повинен, наприклад, ще один аргумент навести в бік України, на користь Україні. Що я не пам'ятаю жодного скандалу, який пов'язаний був з тим, що нам Сполучені Штати передали якусь техніку або ще щось. Вона десь опинилася там, де не там опинилася, або кошти. Тобто нас так контролюють навіть на території України, я розумію, тому що дуже багато в нас правдорубів підтягували, я маю на увазі тих, що там в Сполучених Штатах, не хочу прізвища називати, які на наших, на нашій, ну, на нашому горбу, скажімо так, не хочу казати, на нашій робили свої політичні кар'єри, да? Але ж жодного підтвердження немає. І, наприклад, Девенс заявив, от якраз найкраща, мабуть, ілюстрація сприйняття України певними політичними колами – це заява Девенса, що Росія напала на Україну, але ж в Україні теж є корупція. Да? Тому слово «корупція» мені не подобається, тому що це не про війну. Так, у нас є нюанси, але вони не колосальні. В сенсі того, як в сенсі надходження нам американської саме допомоги. Тому я думаю, що так, можливо, трошки уповільнюється процес, тому що слідкують за коштами, але я впевнений, що це демагогія. Це неправда стосовно, якщо беремо виключно оцю царину «Американська допомога Україна». Угу. Ну, дякую вам за інформацію і за таку якісну аналітику. Давайте тоді до наступного перейдемо питання, тому що знаємо також, що Володимир Зеленський збирається до Вашингтона, де вже на наступному тижні має зустрітися з Джо Байденом. І
Також є інформація, що крім цього, будуть говорити там і про мирні плани, тобто про той український мирний план. Як ви думаєте, це буде основною ціллю його візиту? Чи, можливо, може також його візит вплинути, не знаю, і на прискорення виділення нам ось цих всіх залишкових коштів? Дивіться, по-перше, наскільки я розумію з анонсів і те, що озвучував в офісі сам президент, він везе в Сполучені Штати план перемоги, так званий, так? Яким він хоче познайомити всіх трьох учасників нинішньої політичної боротьби, тому що є нинішній президент і є два претенденти на його посаду. І він з кожною хоче переговорити і показати цей план. Це дуже важливо, тому що Україна демонструє дуже важливий нюанс, який раніше нам не виходило, що ми рівновіддалені і ми поважаємо думку і позицію кожного. І тому ми веземо план. До речі, я неодноразово наголошував, що ні в кого, ні в Сполучених Штатів, ні в Європі, ні у наших найближчих партнерів немає плану перемоги або завершення війни з досягненням справедливого миру. Тільки в Україні. Тому Україна везе базис, з яким можна працювати, на який може спиратися діючий президент, сказати, що бачите, у нас є план, тим більше ми передали в Конгрес своє бачення, і тепер на тлі цього ми можемо виділити далекобійну зброю і продовжувати далі працювати з Україною по таким-то напрямкам. Не всі вони будуть очними, будуть деякі таємними, це однозначно, але це вже основа. Завжди казали, коли є бази, з ним можна працювати. Можна погоджуватись, можна допрацьовувати, але він є. Ні в кого, крім нас, немає. Сторона зла, вона будує, я маю на увазі там і Китай разом з Бразилією. Чому я називаю стороною зла? Тому що вони про нашу капітуляцію готують якісь мирні плани. У Орбана свій мирний план якийсь був. Та в кого завгодно, кого не спитаю, у них був мирний план, який чомусь повторював російські мирні плани або основні тези. Тому основа ця, тим більше, що є один нюанс, який теж дуже важливий, і він далекоглядний, чи вдасться він чи ні, але була інформація, правда, не в наших засобах масової інформації, а зарубіжних, не згадаю назву, або Люмон, чи якось так, що Зеленський буде говорити з Байденом про те, що він до кінця своєї каденції забезпечив нам запрошення до НАТО. Це було б дійсно дуже серйозною подією наприкінці каденції Байдена і дуже потужною для нас, тому що ми розуміємо, що буде переговорчий процес, обов'язково, ми в нього зайдемо, тому що про нього всі говорять, нас підштовхують, ми десь підштовхуємо, це буде обов'язково. І, наприклад, якщо б зараз до кінця каденції Байдена ми отримали це запрошення, це б нам спростило і покращило наші позиції на переговорах, тому що розуміємо, що деякі наші партнери кажуть оф-рекорд, що можливо ми домовимося там з Росією, з Україною про те, що вона не буде прагнути в НАТО. І це буде однією з цін за той мир, до якого ми всі прагнемо. Але, на превеликий жаль, із того, що ми бачимо, ми прагнемо до справедливого миру, а всі, крім нас, готові сприйняти миром навіть припинення вогню. Навіть передачу території, да, і знову припинення вогню. Тобто готові замороження сприйняти як перемогу. Ми на це не можемо піти. Тому і цей візит, він про нашу візію. Тому, мабуть, і називається цей план – план перемоги. Так, він амбітно називається. Але він говорить про те, що ми готові битися до перемоги. Тому що, на відміну від цих акторів, крім Російської Федерації, навіть і Російська Федерація, якщо вона програє, вона залишиться такою, як вона є. Більше, менше, там, багатше, бідніше. А якщо ми програємо, ми просто перестанемо існувати як нація. Просто перестанемо існувати як країна. Тому от ми так і піднімаємо градус, тому ми і передаємо свою візію. Угу. І дуже сподіваємося, що нас почують.
Пане Олеже, а я от думаю, дивіться, а як тоді президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден може дати Україні ось це запрошення на вступ до НАТО, якщо ми знаємо, що це має бути рішенням усіх членів організації? Так, ми знаємо, і я до цього це запитання не тільки ви мені задаєте. А давайте згадаємо на попередній саміт, коли ми їхали, ми ж розраховували, що нас запросять, і там тільки дві держави, якщо не помиляюсь, Сполучені Штати і Німеччина, сказали, що не на часі. І врешта погоджувались, вони не погоджувались, вони сказали, ну добре. Тому я вважаю, можливо, це я амбітно, можливо, цинічно. Якщо Сполучені Штати скажуть, що так, ми хочемо, щоб саме в цей період була надана саме це запрошення, навіть в тому, що Байден, я розумію, що він зараз не на піку своєї кар'єри, а фактично, як в Сполучених Штатах кажуть, кульгава качка, але він від Сполучених Штатів говорить. І це було б дуже-дуже амбітно і дуже серйозна підтримка для нас. Тому що ми можемо свою безпеку забезпечити тільки в складі НАТО. Подобається вона нам десь, не подобається, але це дійсно щит, тому що там є ядерний щит. Чи здасться це нам зробити, не знаю. Але чи варто спробувати, однозначно треба. Угу. І я ще хочу уточнити у вас, тому що я десь бачила інформацію, що Зеленський буде начебто показувати там чи демонструвати, не знаю навіть як правильніше сказати, мирний план і план перемоги. Тобто це два різні документи, так, якщо я правильно зрозуміла, в чому відмінність? Ну, якщо правильно розумієте, що ви запитали, то є ще план, який буде... Це документ, який буде на другому глобальному саміті, я так розумію. Це два документи, вони один базується на результатах попереднього саміту, і він майже готовий. А план перемоги, він 4 пункти, 3 про нинішню ситуацію і один після того, як закінчиться війна. Да? Тому я думаю, що це два паралельних документи. Дякую за уточнення. І от ви згадували вже про військову підтримку також України. І я от одразу пригадала, що буквально на днях, якщо я не помиляюся, то здається так, це радник із національної безпеки президента США Саліван заявив, що зараз для доставлення озброєння в Україну розв'язуються у них там цілі величезні логістичні і оперативні питання. І він навіть підкреслив, що США буквально знімають з конвеєра снаряди 155 мм калібру і доставляють їх на передову, ну, так швидко, як тільки це можливо. І я от одразу подумала, це свідчить швидше про те, що вони нарощують постачання, чи все ж таки вони не встигають? Ну, тут, бачите, вони нарощують, тому й не встигають, да? Ніхто до цієї війни був не готовий. Я, звісно, не військовий експерт, тому я не буду там робити якісь категоричні висновки, але це показує, що коли Росія готувалася, і я впевнений в тому, що а розвідка Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, вони мали це бачити, але вони чомусь вважали, що це якісь лякалки. Ні, Росія готувалася, а Захід – ні. Вся підготовка всього світу, вона була, як на мене, до коротких якихось операцій на чужій території. І для цього все необхідне було у всіх. Хоча, якщо подивилися Німеччину на цей період, вони не готові були. Зараз Німеччина визнає, що вона буде готова, там, якщо найменше, в 26-му році до будь-якого такого зіткнення. А цей період Росія комусь давала, нам вона давала момент підготуватися? Ні. Тому я вважаю, що зараз маховик запускається. Тут є один позитив. Да? Салівана можна по-різному ставитися, тому що він от якраз представник голубів в таборі, як на мене, в таборі Байдена. Але те, що навіть він це озвучив, це говорить те, що маховик запускається. А от маховик військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, він укладає угоди з державою або замовником, скажімо так, мінімум, починаючи з 5 років, да, і далі.
на рік, на два вони не вкладають. Це не рентабельно, тому що це ну дійсно дуже дороге все задоволення. Тому я в цій новині побачив негатив, тому що це повільно, але й те, що коли цей маховик запуститься, його не може зупинити потім жоден президент. Тому що це велике лобі, воно є у республіканців, є скрізь, і воно буде тільки збільшувати цю кількість. І це дохід, тому що зараз, наприклад, я не знаю точну ціну, але зараз снаряд, він коштує набагато дорожче, ніж він коштував ще два роки тому. Тому це вже про прибіль, це вже про модернізацію, про державне замовлення. Тому я думаю, що це вильється в позитив. Головне нам вистояти цей період. Ну так, погоджуюся з вами. І підсумовуючи нашу з вами розмову, поки що маю кілька хвилин, я хочу запитати, ми з вами згадували вже про саміт миру і про те, що до нього також готується, і про ці плани, які будуть продемонстровані Зеленським у Вашингтоні, вони теж, швидше за все, розроблені саме під цей другий саміт миру. І ось з'являється теж цікава заява вже від міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні, який ось виходить і заявляє, що підтримує участь Росії та Китаю в саміті миру, який, нагадую, планується у листопаді цього року. До того ми бачили, що й інші країни теж вже так неоднозначно до цього питання підходять і кажуть, що швидше за все так Росія там повинна бути. Я одразу хочу сказати, що пропагандисти, звісно, зараз кажуть, що після операції в Курській області ніякої мови про саміт миру не може бути і що від них представника там не буде. Але що ви скажете, чи може тоді представник Росії бути на цьому саміті миру? Це ми, якщо говоримо, чи піде Росія на такий крок? Ну, тут два розвитки подій. Україна не хоче, але мусить бачити. Ну, так. Ну, тому що ми, так, про це президент говорив. Я думаю, що вони зараз просто, як кажуть, кокетнічають, да? Насправді їм дуже потрібні перемовини, але на інших умовах. Для нас важливо, якщо вони будуть, то вони повинні бути в ролі тих, хто слухає те, що їм кажуть, і погоджуються або не погоджуються. Це один варіант. Він реалістичний, тому що там, де буде Росія, тоді, вибачте за вираз, Китай і інші держави не зможуть відмазуватись, тому що минулого разу вони казали, нема Росії, ми не приїдемо. Ну, давайте подивимося, от вона буде, приїжджайте, будемо спілкуватися. Рівень представництва дуже важливий з боку Росії, з боку Китаю і тих, хто хотів приїхати. Але це один сценарій. Другий сценарій – Росія не приїжджає, Росія не погоджується. Це теж непоганий для України сигнал, тому що ми продемонстрували цьому світові, що ми готові до миру і обговорення справедливого миру. Росія, яка нам постійно закидала, що ми не готові до перемовин, вона не приїхала. Тому давайте все-таки і там, і в першому, і іншому сценарії використовувати різний рівень примусу Росії до встановлення справедливого миру на базі міжнародного права. Ну так, а як ви ще вважаєте, ось те, що Італія вже також вважає, що і Росія, і Китай повинні бути присутніми на цьому саміті миру, це про що свідчить? Ну, по-перше, вони завжди про Росію говорили, що вона має бути. До Китаю у всіх, як на мене, перевищене ставлення, що от він приїде і щось зміни. Він чітко займає сторону Російської Федерації на нинішній момент. Невже це не видно? Ну, з іншого боку, вважають, що є такий фетиш, що от коли буде Китай і Росія, до чогось можна домовитись. Ну, давайте спробуємо. Україна до цього готова, але ж вона готова через призму того, що казав і президент, і новий міністр закордонних справ, що Росію треба примушувати до миру, а не улещувати за рахунок України. Ну так, тут я абсолютно погоджуюся і з президентом, і з вами також, тому що дійсно ми розуміємо, що ці переговори, вони мають бути вже з позиції сили. І ми робимо зараз дуже багато, і Збройні сили України теж зараз роблять все, що можуть, а місцями навіть і не можуть. Ми це бачили також на Курщині, на території Російської Федерації, задля того, щоб ми на цих перемовинах могли вже дійсно, як я вже казала, з позиції сили про щось говорити. Тому що ми з вами, до речі, теж неодноразово говорили, що ну світ любить сильних. Тому тут тільки так і ніяк інакше. Пане Олеже, дякую вам за якісну аналітику і за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Бережіть себе і бережіть Україну. Взаєм. Ну, а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Олег Лісниця, політолог. І, знаєте, дуже влучно ми завершуємо цю інформаційну годину саме на тому, що як би там не відбувалося далі,
як би не закінчувалися чергові мирні переговори, якщо це так можна назвати, бо не знаю, як з терористами, вбивцями і злочинцями можна говорити про мир. Вірніше, ми неодноразово з вами бачили, що з ними немає про що говорити, але тим не менше схиляє світ нас до цих перемовин з терористами. Тож нехай ці перемовини дійсно будуть з позиції сили і з позиції нашої, вигідної такої, як потрібна нам. А для цього нам треба, щоб у наших Збройних сил України було ще більше гарних новин. Ну і, звісно, треба, щоб в них було все, що тільки от може бути в сучасної армії, задля того, щоб вони якнайшвидше вибивали ворога з нашої рідної землі, а також з усіх окупованих територій. Тому зараз ви бачите QR-код на своїх телевізорах. Будь ласка, скануйте цей QR-код, донатьте. От будь-яку посильну сьогодні для вас суму ви можете задонатити зараз на збір, допомогти його закрити. Ну і тоді пишатися, що ви також долучаєтеся до перемоги. Ну і розуміти, що ми з вами обов'язково вистоїмо, тому що Україна була, є і обов'язково буде. І просто пам'ятайте, що ця війна, вона ж закінчиться, і все у нас буде добре. Але для цього у нас з вами ще попереду багато роботи. Ну і, звісно, у нас з вами попереду ще ціла одна інформаційна година у прямому ефірі, тому зараз я ставлю невеличку паузу, але ви не перемикайте, я повернуся в студію буквально за 20 хвилин, і ми продовжимо обговорювати цю насичену інформаційну п'ятницю.